На Чернігівщині зафіксували перший випадок субваріанту штаму коронавірусу Дженні. На сьогодні це єдиний факт. Лікарі доки не висловлюють своєї стурбованості, але нагадують, необхідно уважно ставитися до свого здоров'я, адже і Дженні, і омікрон мають спільні ознаки захворювання. Це, можливо, поява висипів на шкірі, це, можливо, і ентерітні такі якісь симптоми. Тобто, але все одно перебіг. Легкий, середній, це що стосується вакцинованих осіб, молодих осіб, в яких імунний статус більш-менш на нормальному стані. Однозначно небезпека все-таки залишається для осіб похилого віку, це 60+, для осіб, які мають хронічні захворювання, особливо серцево-судинні, особливо цукровий діабет з ускладненнями. Тобто ці у нас категорія цього населення в нас перебуває в групі ризику. Як по новому субваріанту, так і взагалі по коронавірусній хворобі. Головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк, котре наголошує, найкращий спосіб захисту – вакцинування. Єдиним ефективним все-таки методом є щеплення. Медичний заклад на сьогодні забезпечений препаратами. Це в основному Pfizer у нас іде, але замовляємо і по тій кількості, які ми отримуємо, все-таки ми можемо щеплювати людей десь до 30 в тиждень, до сотні за 2 тижні. За виявлення перших ознак Людмила Слободенюк рекомендує звертатися до сімейного лікаря. Особливо людям, які мають хронічні захворювання, особливо людям похилого віку. Я звертаюся зараз і нагадую всім, що все-таки залишаються ефективними методи профілактичні, це тобто і перебування в місцях великого скупчення людей, і провітрювання приміщень, і прибирання вологи приміщень, і одягання по сезону і дітей, і дорослих. Тобто ці вже правила, миття рук, до речі, ці вже правила ми всі вивчили, ми це все пройшли, дуже досконало нам надав коронавірус це вивчити. Ми всіх вивчили, ми всі знаємо, але деякі методи ми можемо забувати, тому пригадуємо. Перебуваємо в місцях скупчення, особливо в місцях скупчення людей, можна застосовувати вже маски, а чому б і ні, не тільки від коронавірусу, але й від гострих респіраторно-вірусних інших інфекцій, тому що це дійсно дієвий метод. Зиму зазвичай супроводжує і збільшення захворюваності на ГРВІ. Епідеміологічна ситуація переважно стабільна, заспокоює Людмила Слободенюк. Дещо підвищення сезонне фіксується. Це в межах наших сезонних таких ростів захворюваності на ГРВІ, воно в межах допорогової кількості, тому ситуація контрольована, ситуація стабільна, і можна сказати, що в нас щорічно десь в межах таких і має бути. Центр первинної медико-санітарної допомоги постійно моніторить ситуацію та фіксує кожен випадок. У закладі охорони здоров'я зазначають, про будь-які обмежувальні заходи говорити доки зарано, але рекомендують все ж таки не нехтувати самопочуттям. Не втрачаємо настороженості. Піклуємося про людей похилого віку, піклуємося про людей з хронічними захворюваннями, про рідних своїх, це в обов'язковому порядку. Зв'язуємося з сімейними лікарями в плані проведення профілактичних щеплень. І зберігаємо спокій і холодний розум, тому що це зараз нам дуже і дуже потрібно.